Його сміливістю захоплюються навіть військові. Історія 7-річного Стаса з Бахмута вразила увесь світ. Нагадаю, наприкінці минулого року маленький хлопчик провів екскурсію для військового і показав, як його будинок обстріляв ворог. Захисник з позивним «Стоун» провів цілу спецоперацію для евакуації родини хлопчика з-під обстрілів. Спершу сім'я знайшла прихисток у волонтерів з Чернівців. А нині відсвяткували новосілля у Дніпрі. Першим до вже власної домівки маленький Стас запускає кота Маркіза. Потім заходить родина. Двокімнатна квартира у Дніпрі. Тепер новий дім для сім'ї з Бахмута. Вітаємо вдома. Історію Стаса тепер знає весь світ, а починалося все з палаючого Бахмута. Відважний 7-річний хлопчик показував військовому, куди прилетіла чергова російська ракета. Ось сюди попала ракета. Це було перше знайомство хлопчика з Петром Волощенком. Боєць вирішив будь-що вивезти малого та його родину з пекла. Я показав йому просто згорівшу квартиру. Він сказав, я тебе вивезу звідси, обов'язково. Я вам гарантую, що у вас буде нормальне життя. Стасик, ти згодний? Ти хочеш виїхати? Там нормальні дітки будуть, такі, як і ти. Хочеш виїхати? Іди сюди. Іди сюди. Стасик буде жити в нормальних условиях. Аби евакуювати родину Стаса в безпечне місце, військовий майже місяць розробляв цілу спецоперацію. Адже на той час, початок грудня, у місті тривали жорстокі бої. Росіяни били зі всього можливого озброєння. Були стрілецькі хлопці підрозділи, і снайпери були з СО, були задіяні і танки, були задіяні наші літуни. Тобто було підключено все, і аеророзвідка. Все було зроблено по... як потрібно, щоб сім'я виїхала в безпеці. Родину вдалося вивезти за 35 хвилин. І новий 2023 рік Стасик та його рідні зустрічали у Чернівцях. Прихистила їх волонтерка Марта Левченко. Колай питав, приїжджав, де Стасик, і він залишив йому подарунки під ялинкою. Це дуже обов'язково, і ми його дуже чекали. І Стасик розповів, що в нього там ще є друзі, які залишилися. І буде дуже класно, коли тут збереться вся його компанія. Ми будемо дуже раді. На Буковині відбулась головна подія. Боєць Петро став хресним батьком для хлопчика з Бахмута. І будучи далеко від свого похресника, військовий знаходив час і для спілкування, і для подарунків. Привіт, Карьосика, прийшла. Це наш член родини, доволі такий близький, якому я життям зобов'язаний. Родина Стаса прожила у Чернівцях майже 10 місяців. За цей час усі оговталися від того, що їм довелося пережити у Бахмуті. Привели до ладу здоров'я, знайшли нових друзів. Та у родини з'явився шанс почати життя у Дніпрі. Відпускали з Буковини, родини неохоче. Ми не очікували, ми були в шоці. Коли Петро сказав, що у нас буде квартира, для нас це була сенсація. Петро намагався знайти для родини власну домівку. І от, дізнавшись про історію сміливого хлопчика з Бахмута, волонтери придбали для сім'ї квартиру. Перша квартира, і анонсую, в скорому часі ще 3 квартири в Львівській області будуть віддані для сім'ям, яких загинули воїни, наші герої. Наш приклад є для іншої категорії, як для небайдужих представників бізнесу, людей нашого суспільства. Це є меседж, що ми повинні бути всі разом. У новій квартирі родина Стаса потроху обживається. Паровоз можу. Можу квіточку, можу машинку, можу крокодила. Можу крокодильчика. Хлопчик дуже любить проводити час на новій кухні. Вчиться готувати. Пельмені. З мамою, сподіваюся. Да. А чого саме пельмені? Я люблю пельмені, тому що там м'ясо. Стасик зізнається, сумує за хресним, але щодня тримає із ним зв'язок. Про що саме розмовляють, тримає у секреті. І поділився з нами, що мріє бути, як і Петро, військовим. Я стать воєнним. Пойти поставити до слова? Так.
Я думаю, що я йому все, що зможу передати, передам. Це рятувати людей, бути до них милосердним і до кінця йти до своєї мрії, не зважаючи ні на що. З новосілля свого хресника Петров вирушує знову на фронт, бо там, каже, досі залишаються люди і вони потребують евакуації. Константинівка, Дружковка і ці Часів Яр – це ті першочергові для мене пункти наші, з яких ми вмовляємо вивозити саме дітей і тих родин, які залишилися, можливо, загинули. І є там діти, які з бабусями сидять, розумієте? Тобто в них... І ми з цим проводимо далі роботу. А Стас тим часом вже цими вихідними планує відсвяткувати свій 8-й день народження і тішиться новенькою школою. Він став першокласником. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».